На початку 2017 року в Україні зафіксовано 17 випадків спалаху африканської чуми свиней. Небезпечною залишається і ситуація в Запорізькій області. До зони спостереження входять 4 населених пункти Якимівського району. В Дніпропетровській області, яка межує з нашою Сінельниківський район, мається випадок цього захворювання. Херсонська область, Іванівський район, межує з Запорізькою областю Якимівським районом. І до зони спостереження входять 4 населених пункти Якимівського району. Це село Вісняне, село Переможне, село Шевченко і село Максима Горького. Спеціалісти ветеринарної служби говорять, що епізоотична ситуація в господарствах району залишається контрольованою, і тваринники дотримуються правил безпеки. На 2017 рік у нас планових заходів перевірок немає, тому що існує мораторій на ці перевірки. І у зв'язку з чим наша служба веде спостереження в господарствах, там, де були зроблені зауваження, то вони були усунені і на сьогодні намагаються дотримуватися всіх правил. Ветеринарні лікарі говорять, що вакцини від африканської чуми немає. Ліквідувати вірус можна лише позбувшись поголів'я та самого приміщення і інвентарю. Тому ця небезпечна хвороба завдає чималих збитків тваринникам. Розповсюдження вірусу проходить надзвичайно швидко. І великі збитки несуть господарства, тому що боротьби з цим вірусом, як такової немає, спалюється все в господарствах. Ветеринари просять тваринників не замовчувати факти падежу худоби та у разі виявлення захворювання звертатися до спеціалістів. Перш за все, якщо десь є випадки загибелі свиней, то треба звертатися до ветеринарної служби, повідомити обов'язково. У нас на сьогодні при лікарні і при управлінні Держспоживслужби чергують спеціалісти. Ми відбираємо матеріал патологічний, направляємо до лабораторії, де він досліджується. Спеціалісти ветеринарної служби радять тваринникам дотримуватися правил безпеки та мати дезінфікуючі засоби, працювати в закритому режимі.